В адміністрації президента України від Юрія Чмиря чекають відкритості та дипломатії. Його завдання – донести дії та позицію влади до громадян. В обов'язки входить ведення гуманітарної політики та налагодження більш тісної комунікації з представниками неурядових громадських організацій. Зміни в структурі адміністрації президента пов'язані насамперед з необхідністю посилити ці два напрямки роботи. Саме тому була створена нова посада. Дитячий футбольний центр «Барсика», дитячий корпус, діагностичні центри, рекордні врожаї та соціальна відповідальність бізнесу, мільйонні інвестиції в підприємства і, звісно, два оновлених театри. Чим ще запам'ятається Юрій Чмир? Мені подобається, що я взагалі не знаю, хто це зробив, але благоустройство території, от фонтан, от це около гостиниці Суми зробили. Це, я думаю, що це добре. Театр юного зрителя, это вообще прекрасно. Честно говоря, я вообще даже не знаю, что он делал для Сум. Каких-то больших заслуг отметить не могу. После, скажем, отрицательного отношения как сумчан к Донецку, к донецким как бы руководителям, я думаю, что Юрий Павлович довольно вел спокойную политику и много как бы сделал для города. Как бы отрицательных каких-то больших моментов нет, а положительных, я думаю, довольно много плюсов он привнес. Барсу создал театр Щепкина, ТЮЗ, как бы сделал. Ну, это как бы как Сумчане, но мне тут в первую очередь что бросается. Ну, помимо этого, по области тоже там немало, я думаю, продвинул. Для сумчан что, ничего. Навіть по оцінки Януковича, що десь показники на останньому місці серед областей України. Ми нормально, ми не проти нього були. Якщо б він залишився, ми були б не проти. Стадіони он для дітей. То ж його заслуга, в принципі. Барса, да. Я думаю, що нічого. Для собак там десь відкрили. Я навіть йому писала, коли-то були пожелання. І раз відкрили приют, значить, вже добре. Я лично за собак закотов болею. Губернатор, в принципі, нравился. Хоч ми, в принципі, не за регіоналов, но он регіонал, но, в принципі, нормальний мужчина. І много зробив за короткий промежуток времени, він много зробив для Сумщини. І Барс построїв этот спортивний центр детский. Все-таки там строїться в токарях или центр спортивний. Все-таки. На раз його забрав президент, значить діяльність була отлична. Раз його президент к себе забрав. Поміняється власть і поміняється в цьому. Ну, це ж моє мнение таке. Поэтому, може, так это к лучшему. На вас, Юрій Павлович, много сделал для Сумщини или нет? Да. Довольно-таки много. И поэтому, думаю, жалко будет. По-перше, це чоловік, який приїхав з іншого регіону, а не сумчанин. Тому, звісно, він представляв інтереси президента в першу чергу. Тому це мені не подобалось. Можливо, він щось для міста і зробив. Наскільки це добре буде місто, це можливо, потім ми будемо згадувати його, що він був гарний у нас губернатор. А зараз, я сказав, 50 на 50. Мені він дуже подобався. Я довольна була, що він тут у нас був, але жалко, що його убрали. Отлично оцінюю. По-моєму, вперше був такий губернатор у всіх відносинах, тому мені буде іскренне жаль.